Нещодавно ми розповідали про дідуся, який просто так роздає малечі цукерки. Вже понад 10 років цей дідусь витрачає майже всю пенсію просто заради того, щоб побачити дитячу посмішку. А сьогодні кременчуцькі новини познайомилися з водієм маршрутки, який також підіймає настрій своїм пасажирам цукерками задарма. І хоча в мене сьогодні був чудовий настрій, я все одно вирішила пригоститися цукеркою і проїхатися в цій позитивній маршрутці. Чоловік каже, ідею перейняв за кордону. В частності в Італії, був сам в Єгипті, бачив, що в автобусах стоять вази з конфетами. Мені це подобалось, і коль ми движемося в сторону Європи, вирішив спробувати у себе. Люди по-разному реагували, поки не було таблички. Коли поставив табличку, вже почали так сказати, а якщо хороше настроєння можна взяти? Я говорю, пожалуйста, завжди візьміть, якщо хороше настроєння. Але коли заходять дівчинки з льотного училища, вони зачастую забирають вазу і повертають пусту. Хоч хороше, хоч плохое настроєння. Деякі діти можуть скільки завгодно чекати на зупинці доброго водія з цукерками. Одна бабушка взяла номер телефону і спрашує, ви будете? І коли будете, то ми вже замерзли. Предлагаю пойти в АТБ купити конфети. Він говорить, ні, я хочу угоститися тільки в маршрутці. Только у дяди. Да? Только у дяди. И уже заходит самый старший и говорит, я же говорил вам, что здесь можно скушать бесплатно конфетку. Просто хочется, чтобы люди были добрее в наше тяжелое время. И, так сказать, даже если у кого-то появится улыбка на лице, уже приятно. А малюків, які не хочуть зранку їхати до школи або дитячого садочку, водій заспокоює іграшкою. Даю їм іграшку, одразу в салоні становиться тихо, всім приємно, і мені приємно, що діти не плачуть. Як-то дитячий плач переношу плохо. Керівництво маршруту розповідає, вони намагаються і нашим бійцям допомагати, і кременчужанам забезпечити якісне перевезення. У нас працюють водії, які, як ви бачите, патріотичні таблички зробили, волонтерством займаємося, на АТО їздимо, медалі отримують, тому що їздять на АТО, продукти збираємо. Всячки стараємося, щоб було кременчужанам, було удобно. А ось цей водій вирішив також чимось виділитися і висловити свій патріотизм. Ми з монтажної пленки автомобільного. Самостоятельно, да? Ну, виходить, як поїхав в рекламне агентство, заказав, вони в нього вирізали шрифт. Ну, все, полосочки наклеїв, обклеїв. Заходять, а можна говорити «Слава Україні»? Говорю, пожалуйста. Слава Україні на всю маршрутку, всі народ, ну, взагалі, ну, молодці. У мене пасажири завжди довольні, якщо чесно. Ну, я їх стараюсь так, як вам сказати, подняти і руку подати, і двері відкрити, і сумочку взяти. Іграла пісня. І попросили ребята включити погромче. Ну, вся маршрутка танцювала, співала. Ну, всі були молодці, довольні. Говорить, не хочеться, говорить, навіть виходити з цієї машини. Тож, як бачимо, у Кременчуці працюють і ввічливі, і доброзичливі водії, а добро роз'їжджає містом просто на маршрутках.